Понад 30 років тому прийняв присягу та вирішив стати військовослужбовцем. Чоловік каже, завжди надихався прикладом справжніх чоловіків – своїх батька та дідуся. З юних років я, мабуть, з батьком. Батько мене теж був військовим. Завжди був з ним. А коли призвався на срочну, попав на Північний флот, морську піхоту. Там дійсно був жорсткий, красивий колектив, розумний колектив. І так там залишився служити далі. Але коли Україна почала від'єднуватися від Росії, зрозумів, що треба процесити додому, потрапив на базу пального Баркасово по переводу. Пан Василь пригадує, далі життя привело його до миротворчої місії перевезень Тиса, що на Виноградівщині. Всю свою службу я пройшов за кермом автобуса і машин, які в мене були в комендантському взводі. 2-15-56, тобто наша рідна 128-ма механізована бригада. Звільнився на пенсію в 2000 році. Ну, вроді, думав, візьму удочку, піду на рибалку, буду відпочивати. Та плани чоловіка кардинально змінила агресія Російської Федерації. У 2014 році розпочалася антитерористична операція. Найсміливіші українці стали на захист кордону. Зі сльозами на очах пан Василь пригадує перших загиблих героїв, яких привозив із зони бойових дій на власному автомобілі. Коли пішли перші жертви, я на своїй машині почав привозити наших хлопців сюди. Почалася лінія АТО. Час пробіг швиденько, сталася війна. Перших двох я поховав, що будучи в гражданці. І коли прийняв 18-річного хлопчика, я зрозумів, що я маю цю роботу робити. Тому що кожен з наших героїв мають з почестями бути поховані в своїй рідній землі. Військовослужбовець не стримує сліз і каже, робить все можливе, аби кожен із захисників, який віддав власне життя за свободу і незалежність батьківщини, був гідно похований. Я несу на собі роботу доставки поховання наших хлопців, спілкування з батьками. Дякую тій команді, яка зі мною сьогодні працює. Це моя начальник Яна Сергіївна. Дякую дівчатам, які постійно на телефоні, які постійно з нами, завжди з батьками, з рідними спілкуємося. Теж у нас лише не тільки загибші, у нас ті, що пропавші безвісті, всі проходять через нас. Чоловік зізнається, знає, що виконує дуже важливу та необхідну місію. Та каже, що, напевно, найважче у його роботі – прийти додому та сповістити рідних про загибель військового. Саме тяжке – це прийти додому і сказати, що мама не має сина, дружина, чоловіка, дитина, батька. А потім це все треба ще зробити так, щоб тіло прибуло додому, і ми його поховали. Я просто можу сказати одне, я дав собі слово, і поки я буду могти, я це буду робити. Та попри всю важкість роботи, військовослужбовця підтримує його дружина. Чоловік каже, саме вона його опора. Ну, знаєте, у мене дружина військова, вона зі мною все життя. Вона тут рядом зі мною, мене підтримує завжди. У мене син один з перших, хто пішов на фронт. І саме, навірно, приємне. Так і з гулігранком отримуєш смс-ку, у мене все добре, я живий, здоровий. Або ввечері, до побачення мої рідні. Я вас люблю. Мами полеглих захисників зі сльозами на очах та болем у серці згадують той страшний день, коли дізналися, що їхні сини полягли в бою. Кажуть, вдячні пану Василю за всі зусилля, які він доклав, аби кожен загиблий військовослужбовець був гідно похований вдома. Син у перші дні війни зібрався і пішов. Каже, мамо, я кажу, Толіку, ти куди? Каже, мамо, у нас війна все наче. Каже, треба йти, бо якщо він прийде сюди, що ви будете робити? Ну, так все стало, що мій син героїчно загинув. Був нагороджений посмертною медаллю з 3-го ступеня за мужність. І в квітні, важкі бої були в квітні.
квітні, на жаль, не змогли всі вийти, з'єднатися. Вони були на заводі Ілліча, був прорив на Азовсталь. Не всі, на жаль, не всі змогли прорватися. І шукали ми його довгих 10 місяців. Ну, дякувати Богу, повернули по збігу ДНК, ну, звичайно, лише бачили збіг ДНК. Він був дуже гарний хлопець, дуже добрий. Як запам'ятала, кожен ранок дивлюся на світлину, кажу: «Доброго ранку, синулі». Тяжко мамі. Василь Васько – посередник між фронтом і тилом. Він робить важку та важливу справу. Докладає часом титанічних зусиль, аби евакуювати та перевести тіло полеглого захисника. Та чоловік каже, пообіцяв собі, що доведе справу до кінця. Буде корисним до тих пір, поки його батьківщина та воїни цього потребують. І каже, наразі його найбільше бажання – це наша перемога та збереження життів українських військових.